Проти. Де ви бачили, щоб через житловий масив, такий великий, через все село йшли маршрутки, автобуси, 7, 8, 10 покійників через село везли. Дійсно, все одно. А за чим його тут розширяють? За счет чого його розширяють? За чим воно треба? Ну, кусочок природи залишився, і треба уничтожити його. Нігде більше робити, що ли, кладбище. Ну, взагалі, за чим тут городських хоронити? Це було для Матвіївки. Маргарита Прусова – жителька мікрорайону Матвіївка. Збирає підписи проти розширення місцевого кладовища. Їх вже 50. У лютому 2020 року це питання порушувалося. Місцеві жителі зверталися за роз'ясненням ситуації до головного архітектора Миколаєва Андрія Цимбала. У офіційній відповіді йшлося – збільшення території кладовища не планується. Жінка говорить, тепер дозвіл на поховання міських жителів передбачає розширення земельної ділянки, а це може вплинути на екологічну ситуацію в мікрорайоні. У свій час із великими труднощами наші депутати, коли ще Матвіївка була окремим селищем, вибили невеликий клаптик землі для захоронення жителів Матвіївки та села Баловного. Зараз його хочуть розширити і привозити міських жителів. Це принесе екологічні проблеми, порушення санітарних норм, бо тут мала відстань від житлових будинків, забруднення підземного озера питної води. Ось і уявіть, що тут буде коїтися. Те, що розширення кладовища відбудеться, підтверджують в департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Держгеокадастр передав комунальному підприємству Миколаївська ритуальна служба постійне користування земельну ділянку площею біля 3,7 гектару для розширення новоматвіївського кладовища. А підприємство, в свою чергу, вже оформило документи на цю земельну ділянку та планує в подальшому працювати на ній. А наразі підприємство очікує дозвіл на зняття родючого шару, щоб в подальшому можливо було вже проводити захоронення. Один або два захоронення протягом тижня відбувається на Новоматвіївському кладовищі, ховають лише жителі Матвіївки. Телефоном розповідає директор комунального підприємства Миколаївська ритуальна служба Олександр Сагайдак. Чи робили оцінку впливу на довкілля в разі збільшення площі кладовища при передачі його у постійне користування комунальним підприємством, директору невідомо. В нас є документи. Коли ми все оформимо належним чином, щоб не було зайвих питань, ми їх оприлюднимо. Нам передали землі цільового призначення під кладовище. Журналісти Суспільного відправили інформаційні запити до головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області, аби там пояснили, чи була проведена оцінка впливу на довкілля і чи враховувалася думка місцевих жителів щодо розширення кладовища. Чекаємо відповідь. Території діючих кладовищ в місті Миколаїві не вистачає. Захоронення людей створює нагальні проблеми, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Сьогодні ми шукаємо ділянки там на території там області чи поряд з містом, які можна буде використовувати під кладовище. Те, що стосується Новоматвіївського кладовища, так, там є територія, яка може бути, ну, використана під кладовище. Всі ці питання там впливу і так далі, вони під час виділення там ділянок, звичайно, враховуються. Я не приділяв цьому достатньо так конкретної уваги, щоб вам коментувати, що там робилося. Жителі Матвіївки, говорить Маргарита Прусова, з зібраними підписами планують звернутися під час найближчої сесії міської ради до міського голови Олександра Сенкевича з проханням припинити розширення кладовища. Ольга Руда, Юрій Руденко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.